почати. Тепер, власне, заради чого ми тут усі зібралися. Моделі відкритого тексту. Я одразу попереджаю. Ну, є наразі окремий напрямок в прикладній математиці, який зветься NLP, Natural Language Processing. Там, власне, займається моделюванням текстів природних мов, там, текст-майнінгом, якби побудовою ботів, які розмовляють з вами людською мовою. Ну, все таке. От, там моделі відкритого тексту, вони складні, вони враховують величезну кількість різних особливостей. От. Будують правильні речення, формальні граматики використовують, статистичні особливості. От. Цього всього в нас не буде. Тому що для задач криптографії, а що це криптографія, там, криптоаналіз класичних шифрів, виявляється, що можна змістовні тексти укладати у настільки примітивні моделі, що ти такий вау. От. Ну, власне, моделі в нас буде 4. От. Ми їх будемо розглядати. І позначати M0, M1, M2 і M3. Так. Отже, модель M0. Ми кажемо, що наше джерело генерує символи незалежні і рівної міри. Котики, ну я розумію, що весна почалася лише. Модель М0 описує що? Ну, рівний, невірний розподіл незалежних. Термін з двох слів. Перше слово — колір. Колір? Білий шум. Ну, щоб ви. Є просто ще сірий шум, чорний шум, зелений шум. От, це окремі моделі теорії сигналів. Значить, якщо в нас є якийсь символ нашого алфавіту, то ймовірність появи цього символу. Буде дорівнювати. Чому? Одиничка на алфавіт. Розмір алфавіту. Ось. Нам ця модель, ну як, ну природні мови не описуються моделлю, ну, ми повинні це розуміти, так? Але вона нам потрібна для, так би мовити, еталонного взірця. От у нас будуть гіпотези, у вас от модель М0 чи якась інша модель. І ви повинні відрізнити два випадки, так? Тому ця модель для нас важлива. Добре, модель М1. Я ці слова вже казав вам минулого тижня. У вас символи незалежні, але не рівноімовірні, і розподіл символів відомий. Власне, набір імовірності по А для кожної літери А, і написує модель М1. Ми цією моделлю користувалися для того, щоб віженера ламати. Згадайте, ми там взагалі не враховували, що там якісь символи поряд стояти не можуть. Так? Тобто ми лише знали, що у мові символи нерівноімовірні, а якщо ви ключно вгадали, у вас там буде нісенітниця, і там символи майже завжди рівноімовірні. Чи суттєво більш рівноімовірні, ніж у природній мові. От. Якщо враховувати залежність між символами, у нас з'являється модель М2. Значить, це модель, коли джерело генерує незалежні, нерівноімовірні біграми.
тепер ми враховуємо те, що там перший і другий символ можуть бути не будь-якими. Так. Але при цьому ми, скажімо, не враховуємо залежність між другим і третім символом. Бо у вас в даному випадку довільний текст X буде розкладатись на X1, X2, X3, X4 і так далі. Тобто воно побіграмно генерується. От. І відповідно залежність між там, непарним і парним символом вони враховуються, а між парним і непарним – ні. Тим не менш, якщо у вас афінний біграмний шифр заміни, то вже третю лапку робив. Ну, там, власне, ось ця модель використовується. Тому що біграмний шифр зберігає розподіл біграм. Відповідно, тут саме такою моделлю треба користуватися. От. А якщо ми хочемо ще усі залежності між сусідніми символами, то тоді в нас з'являється модель N3. Давайте спочатку напишу, як вона зветься, а потім ми розпишемо, що воно таке. Значить, модель М3 – це стаціонарний однорідний ланцюг Маркова. А в М2 там X це як множина йде, правильно? Ні, X це в нас текст, та, це послідовність символів. Так. Насправді, ланцюги Маркова в нас вже виникали. Хто мене уважно слухав минулого семестру, то на першій лекції з аналізу алгоритмів ми розглядали додавання в стовпчик. І там у нас були біти переносу, і ймовірність появи біту переносу залежала лише від того, чому дорівнював біт переносу перед цим. Ну, це, власне, є характеристична особливість марковських ланцюгів. Тобто, далі я от зараз буду просто пояснювати, що тут написано. Так. Значить, ми кажемо, що послідовність випадкових величин утворює ланцюг Маркова. Та марківський ланцюг, це ж так треба писати. Але марковський. Тому що це прізвище, воно не відміняється. Значить, якщо для довільних символів, значить, для довільного n і довільних символів z1, z2, zn з нашого алфавіту A, ймовірність, що n-ти символ це буде zn, за умови, що попередні були z1, zn-1, фактично залежить лише від останнього символу, так? Ну, передостаннього, так, в контексті. Тобто значення символів, які були за два символи до цього, за три символи до цього, за чотири символи до цього, вони не впливають на поточне значення, а попередні впливають. Отут це фіксується. От. Відповідно, щоб описати марковський ланцюг, нам потрібно що знати? Початковий розподіл, як з'являється перший символ послідовності, так? У нього нема попередніх, тому він нічого не залишить. Так. Означати його π як вектор, так? Де у вас ось це πa, це ймовірність того, що перший символ дорівнює a. Так? І вам потрібні перехідні ймовірності. Я буду їх позначати якось так.
це буде виза. Значить, імовірність, що так, ми починали з x1, так? Значить, n плюс перший символ дорівнює а за умови, що n символ дорівнює b. Ви собі красивенько напишіть. У мене буде некрасиво. Так, ну тому з b в a, так? Xn плюс перший дорівнює a за умови, що xn дорівнює b. От. І залежність від n, тому що перехідні імовірності можуть бути на кожному кроці різні. Так? Чому кажуть ланцюг? Тому що якщо зобразити, ну, проста картинка для алфавіту з двох символів, так, не буде. От у вас x1. От у вас x2. От x3 і так далі, так? То вам ось тут імовірність 0, імовірність пі 1, так? Потрапити у перший або у другий символ. Потім з кожного символу у вас якісь перехідні імовірності, так, щоб потрапити у другий символ. З другого символу знову якісь перехідні імовірності, щоб потрапити у третій символ. Ну і так, поки у вас ланцюг не завершиться. Так? Отже, тепер ми кажемо, що ланцюг однорідний, якщо ось це n ні на що не впливає. Тобто всі перехідні імовірності однакові. Ні, неправильно так казати. Множина усіх перехідних імовірностей співпадає для кожного n. Ось. Ну, тому що воно ще від A і B залежить. Для A і B воно різне. А давайте я так запишу. От нехай Q від N – це матриця перехідних імовірностей. І ми кажемо, що ланцюг однорідний, якщо всі ці матриці однакові. Тобто є якась одна фіксована матриця, яка, власне, на кожному кроці використовується для побудови переходів. Ну, відповідно, якщо введемо πn – це розподіл n того символу, так, то це πn, так, це πn, так, на матриці. От, πn – це імовірність, що символ xn дорівнює a. То як обчислити цей вектор πn? Треба взяти початковий вектор π і множити на матриці переходу, доки не прийдете до n-ти крок. Так? Тобто в нас πn, значить дивіться, це імовірність n-того символу, так? n-та матриця переходу описує перехід в n плюс перший. Так? Тому це буде qn-1 на πn-1. На qn-1, на qn-2, на q1 від початкового розподілу. Це дуже зручна форма. От. А якщо ви ще згадаєте компаунд нулорічний, у нас матриця q – це неабияка матриця. Стохастична. Це стохастична. Порядка. Ну так, да, порядка, саме порядка. От, іноді вони бувають двічі стохастичні, але не завжди. От. От. Ну а для однорідного ланцюга
просто всі ці матриці однакові. Тому там пі від n це буде просто q в степені n мінус 1 помножити на пі. А матриця буде з індексу, то що за матриця? Якась матриця. Ну просто, ну. А, так зачем? Так, ну якщо вони всі однакові, ну просто треба прибрати цю залежність від n. Ну, нехай буде матриця. Так. Так, ну і що залишилось сказати? Що таке стаціонарний марківський ланцюг? Я дам n мінус 1 в скобочку. Тут? Ні. Це q на, ну, бачите, q на q на q на q n разів. Для однорідного ланцюга всі ці q однакові. А, то буде q в степені n мінус 1. Просто. Так. І стаціонарність. Так, що я тут можу стерти? Чи дивіться, взагалі кажучи, всі ці розподіли можуть бути різними. Так? А ми в якості там, найпершого модельного припущення казали, що у нас розподіли усіх символів однакові. Тому, звичайно, там навіть однорідний марківський ланцюг нас не дуже задовольняє. Хоча насправді, знов таки, апелюю до гри в імітацію, от, там поламали енігму саме через те, що тексти були неоднорідні. І слова «Хайль Гітлер» зустрічались на початку частіше, ніж наприкінці, скажімо, так? От. Але то вже так, трохи наступні рівні криптоаналізу. От. Так от, ми кажемо, що пі із зірочкою є стаціонарним розподілом. Якщо q помножити на пі із зірочкою і пі із зірочкою. От. Значить, окрема задача простенька насправді з лінійної алгебри показати, що існують нетривіальні стаціонарні розподіли. Ну, зрозуміло, якщо пі дорівнює усім нулям, то так, ця рівність виконується, але вектор з усіх нулів не може бути вектором розподілу. Так? Бо там сума всіх елементів одиниця. От. Але через те, що це стохастична матриця, так? Сума чисел в кожному рядочку одиничка. А тут це помножити на одиничну матрицю. Коли ви це переносите, буде q мінус є. І сума чисел в кожному рядочку буде нулем. І там можна показати, що в неї ранг просто буде не максимальний. Відповідно, будуть існувати нетривіальні розв'язки. От. Так от, якщо у вас початковий розподіл є стаціонарним, то, відповідно, усі пієнті також будуть вкладати з початковим стаціонарним розподілом. Ну, тому ланцюг стає стаціонарним. Насправді, можна і без лінійної алгебри. Давайте я зараз це перемалюю. Тут дивіться. Значить, нехай ось тут будуть два переходи з імовірностями 1/3 і 2/3. А тут будуть два переходи з ймовірностями 1/2 і 1/2. Так? В сумі повинна бути одиниця з кожної точки. Так? Бо ви кудись повинні потрапити. От, тепер тут у нас π0, тут у нас π1. Тут у нас π0, тут у нас π1 повинно бути, так, якщо розподіл стаціонарний. Ну і відповідно за формулами повної ймовірності можемо скласти систему рівнянь. Так? У нас π0 повинно дорівнювати чому? 1/3π0 плюс 2/3π1. Ні, 1/2π1. Тому що сюди з ймовірності 1/2π1 можна попасти. Ну, з 1. А, все. От. А π1, відповідно, буде
дві третини пі 0 плюс одна друга пі 1. Ну, давайте знайдемо тут пі 1 через пі 0. Бачимо, що в нас пі 1 буде дорівнювати щось на кшталт 4 третє пі 0. От. З цього рівняння ви держите таке ж саме співвідношення. Тому що це система з двох рівнянь, але вона не максимального рангу. Відповідно, одне виражається через інше. От. Але ми ще пам'ятаємо, що сума цих ймовірностей дорівнює одиниці. Так, у вас ще пі 1 плюс пі 0 дорівнює одиниці. Ну, якщо тепер замість пі 1 підставити ось це, одержимо, що пі 0 буде дорівнювати. Чому? 4 третій плюс 1 – 3 сьомих. А пі 1, відповідно, буде дорівнювати 4 сьомих. Імовірність не може бути 7 третіх. А от 3 сьомих – ще як? Ну, тут буде одиниця плюс 4 третіх. Це 7 третіх. Пі 0 помножити на 7 третіх дорівнює одиниця. Так? От. От, бачите, знайшли такий розподіл. Так. Він тут здається один. Чому один? Тому що є ще ось таке співвідношення, яке пов'язує пі 0 і пі 1. Так? От. Якщо б у нас було більше станів, да, більше символів в алфавіті, ну, таких розподілів був би не один. Так. Ось. Ме? Так от, все це я для чого... Це мені так, щоб вони були поменше. Тому з умови стаціонарності випливає, що це буде х2 з умови х1. Тобто це буде аж 2 важечка. От. Ну і власне, я не доводжу строго, що всі 4 моделі описують стаціонарні джерела, але в трьох випадках з 4 ще майже очевидно. От, в четвертому воно буде випливати з цього. Так? Якщо у вас усі HN в кружечках дорівнює H2 в кружечках, то і послідовність збігається до H2. Так? Ну, власне, що ми маємо? Що в моделі M0, модель M1, модель M2, модель M3. Чому дорівнює ентропія на символ джерела в моделі M0? Ентропія. Максимальна за алфавітом. Так, то це буде ентропія H0, яка дорівнює логарифму M. Так? Чому дорівнює? M1. Сумі по BA логарифму единиці на BA. До безкінченності. Точно не до безкінченності. Можна я просто аж один напишу, так? Ще раз, у моделі M1 ентропія N грами. Усі символи незалежні, вона розкладається в суму ентропії по символах. Так? Розподіл? Ну так, добре, давайте писати. H від X1, XR. Це буде H від X1 плюс H від XR. Тому що символи незалежні, так? Далі, розподіли усіх символів однакові. Тому всі ці ентропії однакові. То буде n помножити на h1. Ентропію першого символу. А далі, щоб обчислити h нескінченність, ви обчислюєте hn, яке буде дорівнювати h1 для довільного n, і прямуєте його до нескінченності. Мя? Мя?
Ви так на мене дивно дивитесь. От. Ну і насправді, бачите, ми трохи дізналися про відкритий текст, та ми дізналися, що ймовірності нерівно ймовірні. Бачите, наш рівень невизначеності впав. Так. Ну, я сподіваюся, зрозуміло, що якщо джерело генерує незалежні біграми, то тут буде розпадатись на суму по біграмах, так? Єдине, що тут нюанси з тим, парна кількість чи не парна кількість, але воно обходиться, так? О. Ну і усі H2N будуть дорівнювати H2, відповідно, і гравниця буде прямувати до H2. От. А у M3, як ми щойно показали, так, це нам було усе сюди, так? От. У М3 ми показали, що усі H-енті дорівнюють H2. Відповідно, і границя буде дорівнювати H2 у кружечку. Ну і ми знаємо, що H2 ось таке більше за H2 ось таке. Відповідно, наш рівень невизначеності ще зменшився. Да? От. Ну і, власне, для різних методів, для різних класичних шифрів використовуються різні моделі відкритого тексту. Для віженера достатньо М1. Він ламається моделі М1. І віженер з автоключем ламається моделі М1. І віженер з наворотами ламається моделі М1. От. От цей шифр рядку, що біжить, як його українською мовою коректно назвати. Відкритий. Ну там, де ви книжку відкриваєте і читаєте, і це буде ключем. Як у віженері, тільки нескінченної довжини. Ну, англійською це... На русском бігуща строка. Ну, ще раз, навіть не як віженер, тільки в якості ключа використовувати змістовну фразу, взяту із книжки. Вона буде довжиною такою, як текст. Так, відповідно, це в залежності віженера вони не впливають. От цей шифр, здається, у моделі М1 ламати складно, але можливо. Але можна використати модель М3. Тому що там вже залежності між сусідніми символами почали впливати на те, що відбувається. Шифри перестановки ламаються у моделі М3. Чому? Тому що вони не замінюють позначення до символів, так? Символи залишаються. От. Тобто розподіли символів залишаються такими, як є. Але ж сусідні символи вже не сусідні. І там за рахунок того, що дещо більш ймовірно сусіднє, аніж не сусіднє, то можна побудувати, от як воно було переставлено перед цим. Якщо в мене буде час і натхнення, то буде в нас ще пів лекції, як ламати шифри табличної заміни, табличної перестановки. Але, можливо, не цього року і не знаю. Ні, там цікаво насправді, але треба трохи вже в статистику в'їхати. А потім після цього, власне, ці роторні шифратори, ці величезні енігми з величезними періодами, вони всі починають ламатись приблизно так само, комбінуючи модель М3 і методи зламу шифру віженера. От. Так. Але тепер що нам треба ще записати? Один з фундаментальних результатів, який є в теорії інформації, який Басалов вам не розповість. А я розповів. Я спочатку його сформулюю, а потім поясню, а потім будемо доводити. Це різні етапи сприйняття. Як це? Гнів, отрицання, надія. Отже, теорема Шанона. Ми розглядаємо джерело сигналів у моделі М1. І каже нам Шанон, що для довільного епсилон більше нуля, для довільного ета більше нуля,
існує така довжина N0, натуральна, що для довільної довжини, яка більша за N0, множина усіх N-грам над алфавітом А, з якого власний генератор генерує ваші символи, розбивається на дві множини, які ми позначили як А з зірочкою і А з двома зірочками. Так, що таке розбивається? Всі ж пам'ятають, так? Так. Тобто вони не перетинаються, так? От. Що виконуються дві таких умови? Умова перша. Для довільної послідовності символів з множини А із зірочкою. Імовірність появи саме такої послідовності, якщо розділити на n, вже з мінусом, так? Так, все правильно. А тут мінус аж нескінченність. Це вона не перевищує число ета. От так. А по-друге, сума імовірності появи усіх послідовностей з А з двома зірочками не перевищує число епсилон. Гарна тера. Страхітлива та жлячна. От, тепер насправді, що тут записано? Значить, дивіться. Шаном каже нам, що усі достатньо довгі змістовні тексти. Так? Тобто, а змістовними текстами ми називаємо тексти, які генеруються даним генератором. Так? От, якщо текст генерується генератором, то він змістовний. Якщо не генерується, то не змістовний. Так? От. Так от, каже нам Шаном, що усі достатньо довгі повідомлення, які генеруються нашим генератором, розбиваються на дві множини. І імовірність потрапити у другу множину знехтовно мала. Тобто це епсилон ми вам довільним задаємо, довільно маленьким, так? От. А для першої множини імовірність генерування ось цієї послідовності x буде приблизно описуватись числом 2 в степені мінус n на h нескінченність. Тобто, каже нам Шаном, усі змістовні повідомлення достатньо великої довжини з'являються з приблизно однаковою імовірністю. От. Ну, це, власне, ну, фундаментальний результат. Так, да, у вас один символ, вони різноімовірні. Пари символів різноімовірні. Ви саме це обчислювали, саме бачили там від нуля до нуля. Так? От. Але якщо ви будете генерувати книги, ну, насправді виявляється, що усі книги можуть з'явитися приблизно однаковою імовірністю, яка залежить фактично лише від кількості літер в цій книзі. Так. А ті книги, які складаються виключно з як це, змістовних вигуків, які суттєво нерівно імовірні, так імовірність появ таких книг, вона знехтовно мала. Можна вважати, що їх нема. От. І це нам дозволяє оперувати змістовними текстами фактично у моделі M1. Тобто кажучи, що на кожен символ припадає ось така кількість біт ентропії, і все, і ми цю ентропію накопичимо так, як нам захочеться. От. Єдине, що не дуже добре формулювання теореми саме Шанона, те, що воно доводиться, ну, воно сформульовано для моделі M1, воно доводиться в моделі. Але цю теорему було узагальнено двічі. Перша для... Пункт. Нотатка. Для моделі М3 видатний, власне, математик галузі теорії ймовірності Хінч узагальнив цю теорему. Так? Він показав, що для довільних марковських ланцюгів вона виконується. Так.
А потім прийшов не менш відомий спеціаліст у галузі теорії інформації Макміла. Його Писалов, може, навіть вже згадував. От. Показав, що для довільних стаціонарних джерел. Це все виконується. От. Ну, вимога лише стаціонарності для джерела Макмілу. Ну, це дуже круте узагальнення, насправді, тому що ми взагалі більш нічого не вимагаємо. Так. Ані незалежності символів, а залежності символів. Стаціонарність повинна бути все. Але, звісно, що там вимоги в певні коригування вносяться. От. Ми доведемо зараз шанонівське формулювання, щоб ви побачили, як воно робиться. Я сподіваюся, це розширить ваші горизонти сприйняття. Як воно мені розширило свій час. Так. Не сказав ще одне зауваження. Якщо імовірності усіх змістовних n-грам приблизно ось такі, скільки в нас буде змістовних n-грам? Давайте. Ось є змістовні n-грами, розподілені майже рівно імовірно. Імовірність ось така. Скільки існує змістовних n-грам? Два в степені n наш нескінченність, так? Ну, обернена величина до цього. Знов таки, приблизно. Але, що добре в теорії Шанона, за рахунок параметрів ета та епсилон можна оцю наближеність оцінювати. Так? Наскільки ви відрізняєтесь від того, що вам потрібно. Так. Отже, доводимо теорему Шанона. Перше, що каже нам Шанон. Пам'ятаєте, що таке? NA від X. Все так. Відповідно, якщо розглядати імовірність появи саме такого символу X, у моделі M1 всі символи незалежні, так? Їх послідовність, вона відома, тому що вам відомий текст X, так? Ну, відповідно, я стверджую, що це буде добуток по усіх символах нашого алфавіту. От скільки разів символ А з'являється, от стільки разів по А треба помножити. Угу. А в степені НА. От. Ну ще раз, символи незалежні, їх можна переставляти місцями, ну, тобто вони не впливають одне на одне, тому просто буде добуток ймовірності, як він є. Оскільки текст X вам задано, самі символи фіксовані, ну, власне, їх кількості ось цими числами описуються. Так. От, і от тут каже, що нам добре. Ми ж пам'ятаємо, що це величина, яка розподілена бінаміально. Так? Так. Да. І каже нам, що нам, нехай тоді А із зірочкою. Це будуть усі такі тексти, яких для довільного символу А нашого алфавіту відхилення. Появи символу А від математичного очікування не перевищує певного числа n дельта, де дельта – довільна константа, яку ми оберемо пізніше. От. Але ось таке повинно бути обмеження. А з двома зірочками? Це все, що не впало у А із зірочкою. Ну, тоді це буде розбиття. Да? Добре. Тоді дивіться. З цієї умови можна сказати,
що ми можемо NA для заданого тексту X оцінити як NPA плюс N дельта помножити на якесь тета А, де тета А додатнє або від'ємне число, яке не перевищує одиницю. Ну, бо ми розкриваємо модуль, тут буде плюс-мінус дельта, але воно строго обмежено зверху і знизу, згори і знизу, так? Відповідно, можна підігнати такий спеціальний коефіцієнт, щоб було точнісінько рівно. Так. О, тут насправді дуже багато сутоматанських приколів. А у нас дельта така етап відйомна величина? Так, ми її потім оберемо. Поки що ми скажемо, що дельта якось зафіксована, і ми будемо робити ось таке розбиття. Так? Тобто, ну фактично, що це за розбиття? В А з зірочкою впадають усі такі тексти X, в яких розподіл символів не дуже відхиляється від очікуваного. Так? Ну це ж відхилення, так? Від очікуваного розподілу. Воно не дуже велике. Так? А у вас двома зірочками ті, в яких хоча б один символ відхиляється дуже суттєво. Так? О. Ну от давайте дивитись. Тоді беремо цю ймовірність і беремо від неї логарифм. Чому? Тому що нас питають за логарифм. Чи пам'ятаєте, що таке логарифм від ймовірності? Ну, це від інформації. Це так звана інформативність. А. Так. А ентропія – це математичні очікування інформативності. От. От. Вас чим менш ймовірне повідомлення, тим більше інформації воно в собі несе. Так? Менш ймовірне, більш інформативне. Ось. Ну, власне, логарифм цю залежність він дозволяє. Ні, логарифм чому Шеноном обрався? Бо якщо у вас два повідомлення, так, незалежні, то ймовірності множаться, а логарифми додаються. А для міри невизначеності, ну, треба ж додавати. Так? Це більш інтуїтивно. О, так от, беремо логарифм від цієї байди. Це А зірочку цю множину, ми сказали, що нехай вона так буде задана. Так. Не мене, Шанон сказав. От. Хоча перевіряємо, бо Шанон також людина може помилятися. Так от, беремо логарифм, тоді що? Ну, добуток розпадається у суму, так? І це буде сума по усіх А, NA від X помножити на логарифм. Згодні? Тепер оце наше NA від X поміняємо на його апроксимацію. Так? А, ну так, я сказав, але X ми зараз обираємо з цієї вже. Так? Щоб можна було використати ось цю апроксимацію. От. Так, значить, тоді. Буде в нас сума по усіх А, а тут буде NPA плюс N дельта на оце наше тета А. Тут буде логарифм PA. Згодні? Тепер, якщо тут розкрити дужечки і розбити це в дві суми, то що ми побачимо? Тут буде сума по усіх А, N, ПА на логарифм ПА, а тут буде сума по усіх А, Н дельта, тета А, логарифм ПА. І що таке перша сума? Ну, Н можна винести за дужечки. Да, це буде мінус ентропія H1. Чому мінус? Ну тому що насправді це логарифм, то він від'ємний. Це логарифм ймовірності. Так? Це буде мінус n на h1 плюс якась байда. Так? От. Тут буде плюс n дельта на ось цю байду, тут буде a, тета a, логарифм p a. Згодні? От. Відповідно, ділю все на n. Переносу H1 ліворуч і міняю знак.
ділю все на n, так? Переношу h1, буде плюс h1 ліворуч. Міняю знак, буде мінус. Мінус h1 і беру за модула. Так. І це буде m дельта. Сума тут буде тета а на логарифм та а. Так, без n, звісно, на n ми поділили. От. Буде ось таке. Ну, а це, власне, та величина, яка була у першому пункті теореми. Так? Це відхилення ось цієї інформативності від h1. Правда, в теоремі було h нескінченність, але ми пам'ятаємо, що для моделі m1 h1 – це і є h нескінченність. Так? Тепер що з цим треба робити? Ну, модуль суми менше за суму модулів. Так? Тому це буде менше вирівнювати дельта, помножити на суму у усіх а, тут буде дельта. Ця байда, так, тут буде ось ця байда. Ну, але ж ми знаємо, що тета за модулем не перевищує одиницю. Да. Тут буде дельта, тут буде сума по усіх а, логарифм ПА. Я, здається, десь мінус втратив. Але воно все одно по модулю береться, тому, здається, це не важливо. Так от, умова теореми вимагає, щоб ось ця байда дорівнювала ета. Ну добре, оберемо дельту таку, щоб ось ця байда дорівнювала ета. Це, будь ласка, занотуйте собі, так? Тут, коли ми робили це розбиття, ми про дельта не казали нічого. Ми казали, що вона повинна бути додатньою все, так? От. Так от виявляється, якщо обрати дельту дорівнює ета поділене на цю суму, то у нас виконується перший пункт теореми Шанона. В незалежності від n, так? Тобто залежить буде лише від цього значення. Не? Ні. От. Добре. Розібрались з першим пунктом теореми, так? У нас залишається ще другий пункт теореми. Тета. А ми отут її підганяли, щоб тут була точна відповідь. Тобто ми ж тут формуємо, щоб воно було строго менше. Але якщо воно строго менше, то можна підігнати такий коефіцієнт, щоб була точна рівність. І цей коефіцієнт буде залежати лише від літера А. І все. Тому що тут все там розписано. А, ну ще від тексту є, звісно, залежить. Так. Потім все одно ми його знищуємо. От. Так, другий пункт. Так. Дивіться. Ось ця сума. Вона фактично дорівнює імовірності, що випадково згенерований генератором текст попадає в множину А з двома зірочками. Згодні? Коли у вас текст X впадає у множину А з двома зірочками. Коли для якоїсь літери А відхилення NA від очікуваного більше за N дельта. Де дельту ми вже зафіксували ось на цьому етапі. Дельту ми знаємо. Вона відома. Так. Відповідно, це буде імовірність по усіх символах А ось такої події, що відхилення NA від NPA перевищує N дельта. Ага.
А можна питання, чому там у нас ймовірність, там x як індекс? Ну, ймовірність, яка індикується x, так. Тебе x випадкова величина, ну, вона індикує розподіл. А. Так. Ну, я щоб написати, що це ймовірність породження текстів x заданим генератором у моделі M1 з відомим розподілом PA, я б щось так. Так? От. Ну, це трохи задовхує. Якщо буде кожного речення, це уточнює. Ми працюємо з генератором, який працює в моделі M1, розподіл відомий, символи незалежні. От. І ми працюємо з текстами x довжини n маленькі, які породжуються цим генератором. Так? Тобто на це випадкові величини. Тільки не числові, а рядкові. Біграмні. N-грамні. Так. Тепер дивіться, ймовірність об'єднання подій, як відомо, не перевищує суму ймовірності. Відповідно, це буде менше за суми по всіх літерах А ймовірності того, що для даного тексту відхилення перевищує n. Згодні? А тепер згадайте, де в нас такі ймовірності виникали. В комбіні навіть виникали. Ну, це ще менше дисперсії, ніж щось такого. Ну, це не міряє, чи більше менше. О, абсолютно. Імовірність того, що якась випадкова величина відхиляється від математичного очікування на задану величину, оцінюється згори за нерівністю Чебишева. І як оцінюється? Чисельнику буде дисперсія цієї величини. А в знаменнику квадрат відхилення. Так? Згодні? Ну, дисперсія нам ми знаємо, бо вона це біноміально розподільна величина, так? Тобто, відповідно, це в нас буде, значить, n на pa на одиниці мінус pa. А тут буде n квадрат на дельта в квадраті. Дельта, я нагадую, ми її вже знаємо. Так, я вже третій раз, здається, це нагадую, щоб самому не забути. Ну, відповідно, ось це n скорочується. Добре, скорочуємо. От. І тепер можна підставити всю нерівність. Так. Що ми будемо мати? Суму по усіх а. А от таких виразів. Так буде pa одиниці мінус pa. А тут буде n на дельта в квадраті. Власне, на цьому можна і завершити. Чому? Тому що теорема Шанона вимагає, щоб ця байда не перевищувала число епсилон. Так? А що ми бачимо? Розподіл зафіксовано, тому ось ця сума – це константа. Так? Дельту ми обрали, тому дельта в квадраті – це константа. Є лише залежність від довжини тексту, і вона у знаменнику, тому чим більше n, тим менше ця величина. Відповідно, можна обрати таке n0. Ну, яке n0? Епсилон дельта квадрат поділити на суму pa одиниці мінус pa. І тоді ця нерівність починає автоматично виконуватися для усіх n0, для усіх n, які більше за n0. То фактично, що ми зробили? Значить, ці два параметри теореми Шанона – ета і епсилон, так? Епсилон показує, наскільки знехтовно мало, як це так, поганих змістовних повідомлень, які дуже відхиляються від розподілу, так?
А це показує, наскільки відхиляється гарні від того середнього значення, яке нас цікавить. Можна, там не навпаки, ну, знизу, що ти... Ось тут? Так, що ти не розумієш, там треба... Ну, треба з цієї нерівності N знайти. Так. Да. А, ну так, так. Ти совершенно права. Так, буде сума, так, один мінус про А. А тут епсилон дельта квадрата. Ну і так, так. Можна ще цілу частину взяти, так що це. От. Так, давайте ще раз. У нас є два параметри. Ета і епсилон. Ета каже, наскільки відхиляються змістовні повідомлення від середньоочікуваної ймовірності появи. Так. А епсилон каже, наскільки знехтовно мала та частина повідомлень, які відхиляються суттєво від середньої ймовірності появи. І з величини ета ми обираємо той параметр дельта, який каже нам, наскільки сильно воно буде відхилятись. І фактично задає розбиття на гарні і погані змістовні повідомлення. А потім за допомогою епсилон ми знаходимо довжину, коли ось ця множина поганих змістовних повідомлень стає дійсно знехтовно малою. От. Ну от. І от бачите, в найпростішій моделі теорема доводиться на 4 дошки. Так? От. Тому я й не хочу теорему Макмілона доводити, тому що там ще трохи складніше, хоча ідея, ну, от така сама. Так? Тобто ми шукаємо таке спеціальне розбиття і підганяємо от відомі нам дані по те, що є. От. Ну і давайте я проілюструю теорему Шеннона на дуже простому прикладі, з яким ви усі можете стикнутися, так? От вимагається від вас пароль. Ми параноїки, паролі в нас по 20 символів, так? Ну, нехай, знову, для зручності обираємо розмір алфавіту 32. Скільки паролів існує, взагалі кажучи? Ну, 32, 20. Ось всього існує 32 у 20, тобто 2 у соті, якщо я не помиляюсь, так? Різних паролів такої форми, так? І це лише з маленьких літер, а ще великі літери, цифри, знаки пунктуації, все таке, так? Але раптово вам стало відомо, що пароль є змістовним рядочком. Скільки тоді буде усього паролів? Ну, менше, наскільки? Відкриваєте першу лапку, дивитесь на оцінку ентропії аж на скінченність для мови. Ну, нехай у нас там буде, що аж на скінченність у вас вийшло 1,5 біти. Так? Тоді скільки існує змістовних рядочків довжини 20 символів? Скільки? 20 помножити на аж на скінченність. Так? Тому що 20 символів, кожен символ несе ось стільки невизначеності. І це жалюгідний мільярд паролів. Відповідно, що робить зловмисне? Бере словарь на мільярд змістовних рядочків і починає перебирати все, що там є. От, тому що більше не існує, так? Ну, більш наворочені схеми, вони враховують певні мутації. Наявність великих малих символів, наявність там символів, що склеюють слова між собою, так, там через крапочку все написано, скажімо. Ось. От. Але, ну, знов таки, ну, єдина інформація, що пароль змістовний, зменшує кількість перебору на порядки. Те, що просить на порядки, і робить його практично реалізованим. Тому, якщо вже обираєте змістовні паролі, то робіть це добре. Ну, хоча б 30 символів,
з великими малими літерами, знаками пунктуації, цифрами і мутаціями. От. Тобто, що у вас було слово? Ну, хоча б тобто. От. Велику літеру забув якусь. Так, це глупо. А що можна англійською добавити? Можна. От. У боротьбі з повним перебором усі засоби годяться. Ням? Добре. Дякую, що послухали. До побачення.